Eto, ďalší diel série Ukrajinský zietim. Som v 7. jednotke. Čaká nás tu prispôsobený tréning. Téma je inštrumentál a jedlo. Voda. Voda. Šachy. Šach. Masla. Maslo. Gotovate. Variť. Nie, vienný aktor. Nie, on nie je herec. Батьком. Батько є отець. Десерт. Десерт. Братом. З братом. Робота. Праця. Ми не любимо каву. Не маємо раді каву. Ми не любимо каву. Один. Єден. Лікар. Лекар. Дизайнер. Дизайнер. 16. 16. Я не дизайнер. Я не сум дизайнер. Салат з сиром, будь ласка. Шалат з сиром. Салат з сиром, будь ласка. Ем то на... Дезерт, ем то ако мучник. Я їм це на десерт. Де тато з мамою? Где є отець з мамою? Ти маєш рад масло. Ти маєте раді масло. Ви любите масло. А я не люблю масло. Я пенсіонер, а ви? Я сам твого отця. Я пенсіонер. А ви? А ви? Колко стоять ті банани? Скільки коштують ці банани? Вони п'ють чай на ранейки. Вони п'ють чай на сніданок. Сніданок. Де є моя вода? Де моя вода? Де? Ти п'єш молоко на сніданок? Сніданок. А мекчень сні. Ти. Таке то і є тверде. Сніданок. А таке то і є м'яке. Перфектне. Ти п'єш молоко на сніданок.